Давайте подивимося підсумкову турнірну таблицю чемпіонату України. Результати останнього туру плюс підсумкову таблицю. Отже, останній тур. Маріуполь-Зоря. Маріуполь переміг 3-1 Зорю і програючи по ходу 0-1 і вийшов на четверту сходинку, яка дозволяє пізніше стартувати у Єврокубках. Олександрія поступилася Динамо 0-2, Львів без шансів 0-3 від Шахтаря, Арсенал поступився Карпатам, вилетів, Ворскла відпустила Олімпік і залишила команду у прем'єр-лізі за турнірними показниками. Ну і Чорноморець, який буде грати перехідні поєдинки. Отже, Шахтар перший, Динамо срібне, Олександрія бронзова, Маріуполь стартує у Єврокубках пізніше, Зоря найшвидше стартує у Єврокубках від України. Львів шостий і без особливих шансів. Нижня шістка, і тут нас цікавило, Карпати могли обійти Олімпік, але Олімпік взяв очко у Ворскли і залишився, знову ж таки, за турнірними показниками, він залишився у прем'єр-лізі. Карпати і Чорноморець повинні грати перехідні поєдинки, ну і Арсенал вилетів. Стикові поєдинки, Чорноморець-Колос, Карпати-Волиня, спочатку на полях прем'єр-лігівських команд, потім матчі-відповіді, ну але, знову ж таки, це наш український футбол. У нас за останнім часом дуже багато відбувається різних подій. Пам'ятаємо і Верес, як витягували за вуха, пам'ятаємо, як Полтава відмовлялася. Ну, в принципі, Арсенал, який, ну, вилетів, але ще поки що має надію і поки що не роз'їжджається. Ждемо, у нас пару дней мы, наверное, будем еще здесь находиться. Пару дней подождем, вот, и окончание в этом решении, что кто там аттестат получит, кто не получит. Но все-таки, может, какая-то еще надежда есть. Ну, так что пока ждем.